Жителька Донецької області Марина з 6 дітьми живуть у Хмельницькому навчальному закладі від початку квітня. Страшно вже не за себе. Страшно не за себе, страшно за дітей. Ми це пережили з 14-го року, бо живемо майже на лінії розмежування. Але коли все ближче і ближче почало насуватися, в сусідніх населених пунктах вже були жертви, то надіятися, що все обійдеться, неможливо було. Жінка каже, діставалася Хмельницького з пересадками, найважче було в дорозі найменшому синові, йому виповнився рік. Речей, каже, багато взяти не могли. П'ять рюкзачків, трусики, шкарпеточки, колготки дітям – найнеобхідніше. Людей же їхало багато, всі хочуть потрапити, влізти. У цьому штабі родину забезпечили житлом, одягом, засобами гігієни, триразовим гарячим харчуванням, ліками. Тут є пральня і душові. Донька-школярка має можливість навчатися. Я маю відеоуроки, тести проходжу, курси в школі. Під житло вимушеним переселенцям в навчальному закладі обладнали 12 великих аудиторій на 3-х поверхах, каже директор закладу Святослав Ратушняк. За його словами, школярі вчаться дистанційно, згідно з розкладом і хмельничани, і понад 40 вимушених переселенців, яких зарахували до навчального закладу. Навчання продовжується, одне іншому не заважає. Більшість вчителів працюють з дому, якась частина працює в навчальному закладі. Уроки йдуть відповідно до розкладу. Навчання може буде продовжено лише після того, як ми переможемо у цій війні і буде ліквідована загроза бомбардування. У навчальному закладі водночас можуть перебувати 120 людей. Наразі є 95, каже представниця благодійного фонду «Шанс на життя», який опікується штабом Дар'я Козак. Який потрібен термін, такі люди живуть. Хтось хоче залишитися в Україні, той тут залишається і шукає житло. Ми допомагаємо. Хто хоче виїхати за кордон, ми також вивозимо людей до кордону безкоштовно. Представник фонду Максим Блашкун розповідає, до кордону з Хмельницького вивезли безоплатно понад 3 000 людей. Це жінки, діти до 6 років, їх біля 500-600. Теж з поворотнім, як повертаємося з кордону, забираємо гуманітарну допомогу. Гуманітарну допомогу, каже, возять і в звільнені українською армією населені пункти. Вчора, каже, повернулися з такого міста під Києвом. Ситуація справді на сьогодні гірша, як Бучі. Через те, що місто вже знищено. Багато смерті, все заміновано, розтяжки. Люди останній тиждень буквально виживали без продуктів, п'ючи воду з калюш. Та показує відео, відзняте в цьому місті, куди возили воду і продукти. З його слів, фонд діє з пожертв громадян України та країн Європи і благодійних закордонних фондів. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.